Що таке децентралізація, знають далеко не всі. У цьому ми переконалися, опитавши громадян. Ні, не чув. Однак і старше покоління про таку реформу в Україні мало що чуло. Проте власні висновки зробити вже готове. Хтось за децентралізацію влади, дехто категорично проти. Є і такі, котрим байдуже. Та я дуже, то сократя тих людей по селах, та й в нас кажуть, знаєш. Влішан, там Драва буде, сократять, а то люди остануться без роботи, знаєте, Влішан, Акузавр, не шкода тих людей. Ми ще не стоїть, то буде в одних руках, все буде влада в одних руках. Просто не читала пресу, та я не знаю, але я сподіваюся, що то буде дуже добре. Я читаю, як по чужим районам, так мені це дуже подобає. Так чую по телевізору, так і ці реформи, це все, ці всі довело до того, що мені кажеться, що буде добре. Децентралізація – це передача значних повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. Мета реформи місцевого самоврядування є передусім забезпечення його спроможності самостійно, за рахунок власних ресурсів, вирішувати питання місцевого значення. Йдеться про наділення територіальних громад більшими ресурсами та про мобілізацію їхніх внутрішніх резервів. Перш за все, це виживання тих населених пунктів, яких зараз дуже мале фінансування. Якщо ж реформа влади гарантує успіх громад, які об'єдналися, чому така недовіра до процесу і небажання щось змінювати? Люди переконані, якщо вони об'єднаються з громадою більш потужного населеного пункту, ніж їхнє, і чуже село стане центром об'єднаної територіальної громади, то вони після залишаться за бортом. Тобто їхні проблеми не будуть вирішувати, поза як усі кошти залишатимуться у центрі і їм нічого не дістанеться. Це абсолютно хибні думки. Ми маємо, по прикладу, Тячева, Руське поле. Я особисто був присутній на цих нарадах і сам особисто територіальна громада Руського поля, зокрема її керівник, говорив, що збільшилися надходження, а коли є гроші, дійсно ця громада може розвиватися. На Хущині в цілому процес добровільного об'єднання територіальних громад явно гальмується. Щодо районного центру, то і тут поки без змін. Хоча процес стартував 2 роки тому, коли за підписом міського голови до 12 сільських рад і однієї селищної ради району були надіслані офіційні пропозиції об'єднатися з містом. Чому саме Хустом? Бо ви знаєте, що місто Хуст обласного значення, в нього входить 3 населені пункти – Чертіж, Зарічний і Кіріші. І було пропоновано також 12 окремим сільським радам району і одній селищній раді пропозицію щодо об'єднання територіальних громад згідно закону України про об'єднання територіальних громад. Тож наразі жодна громада офіційно не дала згоду на об'єднання. Окремі обмежились відписками, що не готові дати позитивну відповідь, оскільки це питання змушені розглянути на загальних зборах селян. У Хустській міській раді вважають такий результат через недостатню поінформованість людей про реформу. Якщо об'єднуються територіальні громади, то вони більш будуть спроможні. Місто Хуст є, ще раз повторюся, місто обласного значення, де дійсно є хороше надходження, що дасть можливість розвивати, як ми зараз розвиваємо місто, так і дасть можливість розвивати і окремі населені пункти. Міська рада надіслала офіційний лист до Офісу реформ Закарпаття, у якому йдеться, що відповідно до пропозицій Хустська територіальна громада у разі створення об'єднуватиме 28 населених пунктів з центром у місті Хуст. Однак разом з тим у листі йдеться і про те, що ІЗА не дала згоду на об'єднання. А Рокосово і Крива, яким теж було запропоновано об'єднатися з містом, виявили бажання об'єднатися один з одним. Нагадаємо, наразі мова йде про добровільне об'єднання територіальних громад.